20 апреля в Мукачевской центральной міській бібліотеці відмічалося важне событие – 30-ті роковини відродження общества імені Олександра Духновича, на котре зібралися чествовані представники з різних регіонів області. Відкрив цей праздник Юрій Продан і закликав почествувати тих, хто погиб на українсько-руській війні. А пак далі він розказав історію общества, котра розпочалася ще у 1923 році. Очолив общество імені Олександра Духновича архідіякон Угочанський Євменій Іванович Сабов, ізвісний у краї просвітитель, публіцист та письменник. Сьогоднішня подія важлива з декількох сторін і точок зору. 30 років відродження общества Духновича, по-перше, має мати розуміння відновлення історичних традицій. І русинські організації, громадські, інші культурно-освітні організації, науковці, краєзнавці добре знають, що у 20-30-х роках за часів входження Підкарпатської Русі до складу Чехословацької Республіки відбувся культурно-освітній ренесанс свого роду. І одним із наслідків їх було якраз створення культурницьких товариств, які стали центрами акумуляції якраз культурно-освітніх і інших цінностей карпатських русинів. Після смерті Євгена Сабова товариство Духновича почало втратити авторитет серед русинської інтелігенції. Демократичні кроки по созданню незалежної держави України з її вектором в сторону Європи стали зачатком по відновленню просвітницького руху в русинстві. Общество Духновича вже тоді насправді стало в авангарді ось того культурницького руху. І ті джерела, і ті архівні документи, які ми сьогодні маємо, підтверджують їхню лідерську позицію у цьому напрямку. І на початку 90-х років зрозуміло, що в часи Радянського Союзу жодні національні товариства не могли існувати, але з кінця 80-х, початку 90-х років, коли відбулася демократизація і процес відновлення і української державності, на Закарпатті цілком логічно і природно відбувся і процес відродження тих організацій, які були авторитетними, популярними в історії. І одним із них це було якраз і общество Духновича. Десь зустрілися активісти русинські у зв'язку з тим, що 30 років назад якраз возобновило роботу общества Духновича. Сформувалася обласна організація імені Духновича. Організатором був і засновником тепер Михайло Алмаши, заслужений учитель України, нині покойний. Велика його заслуга в тому, що він возобновив і почав активну роботу цього общества. І тепер якраз обласне общество Духновича проводило все мероприятия в місті із представниками і Народної ради русинів Закарпаття, і городським обществом Духновича. Значення для новітньої історії України і Закарпаття цього товариства теж є непересічне, оскільки воно об'єднало і краєзнавців, об'єднало і вчителів, об'єднало філологів, літераторів, об'єднало інтелігенцію в бажанні, знову ж таки, повернутися до джерел краєзнавчих, до джерел історичних і карпатських русинів в тому числі. І сьогодні ми знаємо, що це товариство, попри те, що багато нових організацій з'явилося, все одно залишається одне із авторитетних і популярних
в цьому колі. І 12 апреля 1994 року в Мукачеві відбулася установча конференція по удродженню обласного общества імені Олександра Духновича, на якій головою общества був обраний Михайло Алмаші, заслужений учитель України. Михайло Іванович Алмаші цілком логічно і природно очолив общество імені Духновича. Авторитет – це основна місія, яку він виконував у той час. Відомий вчитель, відомий краєзнавець, і насправді на той час іншої фігури, яка би змогла об'єднати і інтелігенцію, і творчих людей, і вчителів навколо ідеї ось цієї місії ключової відродження і краєзнавства, відродження любові до батьківщини, багатогранної, голови батьківщини до Закарпаття. Кращої людини на той час навряд чи можна би було знайти. Так як він всокотив усе і подав, всьому ціна не менша, як тим всім акціям многим, які були вчинені за ті роки. Фактично і старе общество Духновича він подав. Один раз, будьте добрі, раз може то її указати. І нового. І якраз там, починаючи з 91-го року, він почав із полянок, коли там відкривали пам'ятник Духновича. І що він уже там повів, що мусить обновити общество, і іменно має мати культурологічний напрямок, так як фактично то робилося за Євменія Сабова. Подальшій у роботі на засіданні правління общества Олександра Духновича у 22 октября 1994 року затверджені такі секції: організаційно-масової роботи, наукова, культура, мовознавча, літературна, фольклору та обрядовості, історичної пам'яті, видавнича та спортивна. У децембрі 1994 року при обществі Олександра Духновича почав свою роботу Русинський академічний хор «Стара співанка», у якій зібралися любителі хорового співу з великим опитом. До честі учасників хору «Стара співанка» за 20 років своєї діяльності цей колектив дав більше 100 концертів на сценах міст і сіл нашої області. Михайло Алмаші, то велика честь і слава йому, що він проводив культурологічну роботу, наукову роботу, образовательну роботу. Він був він організував хор наша стара співанка, де возобновилися співанки старі, русинські. То було теж шаг уперед. Далі він був один із організаторів русинських школ недільних. Велику роль він зіграв. Потім велику роль зіграв у зобновленні правопису русинського язика, у науковій роботі, у тому, щоб методика преподавання у школах розвивалася так, як і при Духновичу, який написав дуже багато таких рекомендацій для школ, народних школ, які актуальні до тепер. Михайло Алмаші пропагував ці методики. Потім займався і науковою роботою, і так далі. Тобто писав много всяких пособників для діточок, написав книги і про своє село, і про наші обичаї. І дуже-дуже великий його вклад у тому, щоб це общество продовжувало розвиватися, аби люди знали про наш край, аби люди знали про наших будителів, щоб знали про наші обичаї, традиції і так далі. І ясно, що у теперішніх виступах звучали дуже такі слова подяки всьому нашому землякові, заслуженому вчителю Михайлу Алмашію. Ушитки знают, что ты честно жил, что родную землю ты любил, любил благий народ всеславный,
робот нечестный и желанный. Всем народе ты видев благо, проси веси Бога, дай им радость. Ты веровал, что прийде час, і щастя не обійде нас. Ти знав, згремлять ушитки бурі, навхтема пойдуть хвилі хмурі. Ти вірував, русине, народ наш, подоймеся в єдин рокаш. За спокон вічну правду края, з рівнин притисі і до плая. Це ти нам очі отворив, народ любимий розбудив. Тобі ми вдячні, наш будитель, і любимо тебе, ти наш учитель. Без тебе би народ не встав, а може би ти би пропав. Зламав бися, запропастився, як суль у воді розпустився. Не сталося такого горя, живий народ і світла доля. Не сталося такого горя, живий народ і світла доля. За се Духновичів жаданий, ми славимо тя в дині світ славний. За поддержки Стівена Чепи, американського мецената, під руководством Сарканича, з 2004 року в області роблять недільні русинські школи. У 2010 році за ініціативи громади села Доробратова, церковної громади, і за сприянням тодішнього владики Мукачівської греко-католицької єпархії Мілана Шашика з дозволу Ватикану було заплановано відібрати частку мощів з міста Барі, із собору Святого Миколая, і перевезти її тобто для Мукачівської греко-католицької єпархії з постійним зберіганням у Доробраті. Я з Михайлом Івановичем поділився цією новиною, а він каже, це не може так лишити просто. Це така подія для всього краю, що нам потрібно залучити молодь, незалежно від конфесій і незалежно від національності. Давайте проведемо конкурс. Конкурс провести досить складно для всієї молоді і дітей Закарпатської області. І такий конкурс був проведений. Було створено журі. Журі по літературному і мистецькому конкурсі. До нього були залучені по літературному конкурсу голова журі був Михайло Іванович, по мистецькому Микита Володимир. До нього вшли такі люди, як покійний отець Даниїл Бендес, сестра Августина, відомий краєзнавець Сорохман Михайло, відомий тоді реставратор з музею Бокшая Балох Марія Оскарівна і інші. Ви знаєте, він так жив цими конкурсами, цими подіями, що в Доробраті знаходився досить великий час. На протязі 2 місяців проводилися пленери. 356 учасників з усієї області і Словакії приходило діток туди, малювали, писали, присилали на пошту ці твори. Був в кінці підведений підсумок, всі учасники були відзначені, а хто там мав перші, інші місця, були нагороджені. І вручав ці всі нагороди Володимир Микита і Михайло Іванович.
Ну, по тих оцінках тоді було в Добробратові більше 5 тисяч народу. Це село, але велика церква, територія, і він вручав ці всі нагороди. Я це згадую, мені тоді було настільки приємно, коли ми це проводилися, і зараз це зворушливо. Коли сонечко в яри починає гріти, люблять, що не говори, в нас маленькі діти. Наш жовтенькі козачки вшиткіся малують, та й плетуть із нас вінки і в них ся красують. А потім лиш зачне вітер дути, полетять нам з голови білі парашути. Товариство Олександра Духновича активно включилося в всю роботу, а саме підбір учителів, підготовка навчальних програм. У практику діяльності товариства Олександра Духновича введено девіз «Іди в народ, говори з народом». 26 октября 1996 року на засіданні правління товариства Олександра Духновича уперше був піднятий вопрос про етапи кодифікації русинського язика. Дуже приємно було робити із нашими двома світичами з Мукачівщини, Михайлом Івановичем, Валічка, честь і повага, ми це знаємо давно, і Юрій Семенович Чорій. 5 років, як вони відійшли у вічність. Оба ці світочі, і Михайло Іванович, і Юрій Семенович, князь з Богом спочивають, вони нас заряджали енергію, і вони йшли вперед. Ще є на що там обернув позор, це на те, що він планував у будущому. Це і хор, це і школа, це і русинський скаут, спортивні організації. Ну і потім я вже почав аналізувати, все-таки, що зроблено було. Зроблено було дуже много. От то, що многося не вдержало із-за того, що фінансування не було державного, само собою, приватне фінансування воно рано чи пізно кончається. Або було зроблено дуже много. І пам'ятники, і відкриття школ, тому що все-таки та русинська школа, вона мала путь пройшла і за собою лишила сліду. Порядні і чистовані русини, яка прекрасна нагода у нас не просто зустрітися і засідати нині, зробити праздник в цей нелегкий час. І це праздник істинних синів свого народу, що общество створили нам усім. Назвали ім'ям Духновича, котрого рахуємо будителем своїм. У вірних тих синів вся та ідея, що в серцю кожному донині ще жива. Вони не общество, історію творили, що возрождатися не сміло зачала. Історію русинського народу най кожний знає, вчися й не забудь, бо дав нам Бог свій рай, язик, природу, сохтаж, співанку і тернистий путь. Це та ідея їх мотивувала, аби сохранити правду про свій край, і вби і старшина, і молодь знала, для цього общество Духновича подбай. Мій нянько дбав, писав книжки ночами, в архівах пропадав над стосом книг. Ділився своїми печатними думками в статтях, книжках і планах. Доки міг. Ті плани були жизненні, конкретні, і з однодумцями він їх осуществляв. Вів конференції про русинів славетних, хори русинські започаткував, фольклорні конкурси із праздничною програмою і участь не в одному дні села. З колегами в русинських школах разом садили зерна мудростей і добра. Робив обробки колядок, співанок, оркестром свого часу керував. Усі свої намітки і програми в 12 книжках своїх іздав, а ще статті, коло 600 їх буде. Народознавство у вузі викладав. Усе, що знав, спішив донести людям. Та встиг не все, що думав, планував. Но знову я, що ви, прекрасні люди, ви любите свій край і свій народ, і ваша праця ще майліпша буде. Всі ви достойні красних нагород. Ви трудитеся чесно і много доста. Вам дяка й честь з небесних і з вершин. От того, чи й не чути більше голос, ну а на гробі утисано просто свого народу справжній вірний син.
Велика робота проводилася товариством Олександра Духновича по відзначенню ювілейних дат ізвісних краян Венліна, Гуцу, Кукольника, Добрянського, Карабелиша, Лучкая, Сабова, Поповича, Бачинського, Егана, Потушняка, Орлая, Зейкана, Сови, Лінтура, Жадковича, Цібере, Павловича та других. Проводилися відкриті уроки, обмін опитом, випуск та роздача самовидавничих журналів «Наша сторонка» на помощь русинським школах, проведення краєзнавчих екскурсій дітям, регулярні конкурси художнього читання русинських стихів, дітські співочі конкурси «Русинська зорничка». 40 недільних шкіл робило 10 років. І все дало файні результати, бо і зараз на теренах області незалежно від громадських організацій виступають молодіжні гурти з русинською тематикою, а це Рокаш, Вандор, Чаламада, Остра Тернина, а в соціальних мережах створюються молодіжні групи різнопланового русинського напрямку. Кидь ми прийшла карта нарукувать, стали мися сльози з очей лять. Няньку же мій няньку, чини мою волю, іди за ня воювать на ту войну. Няньку же мій няньку, чини мою волю, іди за ня воювать на ту войну. Кидь ми прийшла карта нарукувать, став я музиченьки дошиковать. Гей, ви, музиченьки, заграйте мі чардаш, найси потанцюву свій молодий час. Гей, ви, музиченьки, заграйте мі чардаш, найси потанцюву свій молодий час. Стали музиченьки чардаш грати, стали місяць сльози з очок ляти. Ніхто не заплаче, ні нянько, ні мамка, лиш за мною заплачуть 3 дівчата. Ніхто не заплаче, ні нянько, ні мамка, лиш за мною заплачуть 3 дівчата. А jedna заплаче, бо я їв брат, а друга заплаче, бо я їв сват, а третя заплаче, бо плакати мусить, бо вона від мене перстень носить. А третя заплаче, бо плакати мусить, бо вона від мене перстень носить. Кидь ми прийшла карта нарукувать, стали місяць сльози з очок ляти. Няньку же мій няньку, вчини мою волю, іди за ня воювать на ту війну. Няньку же мій няньку, вчини мою волю, іди за ня воювать на ту війну. 16 новембра 2013 року на звітно-виборчій конференції головою товариства Олександра Духновича обрано Юрія Продана. Нинішній председатель обласного общества Духновича Юрій Продан розказав про становлення цього общества, розказав коротку історію, розказав про ті здобутки, котрі за всі роки общество Духновича достигло, розказав про роль Михайла Івановича Машия. Після затвердження русинської граматики назрів вопрос, де і як доводити до громади русинський правопис. І при помочі Михайла Чухрана у марті 2016 року зареєстрований в Головному територіальному управлінні юстиції культурно-балетристичний журнал Закарпатського обласного науково-культурологічного общества імені Олександра Духновича «Отцюзнена». Перші 2 номери 2016 року видавалися повністю за рахунок спонсора «Драгун»,
і роздалися серед активістів. А у 2017-18 роках по підписці через пошту журнал дістали 500 осіб. Дякуючи титанічній роботі редактора журналу Юрію Шиповичу, часопис вийшов дуже вдалий і популярний серед краян. Робота над журналом виявила много нових авторів, які пишуть русинським язиком, причому з числа молодежі. Налагодилася співпраця з молодими людьми з фейсбучної групи «Кретин сміху». На заміну журналу «Отцюзна» товариство Духновича випускає в 2019-му альманах днішньої русинської літератури. Общество Олександра Духновича кожен рік проводить або бере участь у фестивалях русинської культури в різних містах області. В практику роботи увійшли презентації творів, які випускаються. Це все грає ту роль, що все-таки активісти зайшлися, вспомнили, як, що, і історичні аспекти, і теперішні аспекти, і то, що тепер робить далі общество, і в різних напрямках роботи, тобто і печатання, і пісні наші, і фольклор наш, і образування, і граматика наша, тобто у різних напрямках робота тут проводиться, і то ми зайшлися для того, щоб ми могли порозуміти, як далі нам діяти, для того, щоб наша общність продовжувала розвиватися. І ті починання, які він ввів, сьогодні стимулюють тих, хто є у цих товариствах, навіть не тільки у товаристві Общества Духновича, стимулюють до продовження цієї місії, яка дуже проста і природна. Знову ж таки, це є збереження традицій, культурних цінностей, історії, яка не повинна переписуватися, яка повинна зберігатися для майбутніх поколінь. Виноградної зерня у землю нагріту зарию, і стебло поцілую, і пристигло я грезно рву. Цімбори я покличу, і серце любові відкрию, інак нащо на землі Господню і вічних живу. Тож збирайтеся, гості, до мене на файну гостину, і у очі кажіть за провину стару і нову. Цар Небесний мені перебачить у добру годину, інак нащо на землі Господню і вічних живу. У челеному шатю заспівать мені моя любка, чорно-білому уклонюся їв та гиби божеству. І душа от печали у небо злетить, як голубка, інак нащо на землі Господню і вічних живу. А колися опустить край сонця за скелю високу, навижу я ще раз іще, як пливуть наяву. Синій бувол і білий орел, і форель у потоку, інак нащо на землі Господню і вічних живу. Виноградної зерня у землю нагріту зарию, і стебло поцілую, і пристигло я грезно рву. Цімбори я покличу, і серце любові відкрию, інак нащо на землі Господню і вічних живу. Дякую.